Днями у міськвиконкомі мають представити механізм нарахування 5-відсоткової знижки на послуги житлово-комунального господарства для тих громадян, які вчасно сплачують за рахунками. Відповідний проєкт рішення обіцяють оприлюднити на сайті міської ради, а також у місцевих ЗМІ, аби протягом 14 днів усі бажаючі могли ознайомитися з документом. У свою чергу детально представити схему нарахування знижки на нормативну законодавчу базу вимагають від комунальників і депутати міськради. Вопрос новый. Раньше такого не было никогда, поэтому нам пришлось консультироваться со всеми юристами коммунальных предприятий и главными бухгалтерами, потому как там у основания по-своему немножко, ну, тариф у теплосети по-своему. Вопрос очень серьезный. Город, администрация города хочет пойти навстречу людям, но это надо все уложить в законодательное поле. Вот. И поэтому через 14 дней мы еще раз встретимся, уже обговорим, как сказать, скрупулезно это и примется решение исполкома.